говоримо про те, що сьогодні розглядати кошторис в тому вигляді, в якому він є, зі збільшенням суми витратної частини на оплату праці по тій статті бюджетного фінансування, яка передбачає в тому числі можливість виплати народним депутатам минулих скликань. А це достатньо серйозно, вагома стаття, це понад 12 мільйонів гривень коштів, які будуть виплачуватися народним депутатам, які не мають жодного відношення до законотворчого процесу. Це 55 народних депутатів 3-го, 4-го і 5-го скликання і понад 170 народних депутатів 6-го скликання. Ми категорично проти цього. Тому ми вчора запропонували, давайте кошторис розглядатимемо після того, як Верховна Рада розгляне законопроекти про реформування системи пільг.